Затишний будинок у мальовничому куточку Чернігівської області. Саме тут, подалі від міської метушні, подалі від цивілізації, у замкнутому просторі, опинилися восьмеро талановитих молодих людей зі всієї України. Перед ними було поставлено завдання – за тиждень стати справжніми артистами, що готові вийти на сцену, нехай і не на велику, але з готовим шоу-номером. У цій нелегкій справі їм допомагали кваліфіковані педагоги, перед якими поставили завдання у інтенсивному режимі навчити майбутніх зірок співати, грати, танцювати та вміти себе презентувати. Авторкою цієї божевільної, але не безглуздої ідеї виявилась співачка Ксенія Зима. Мене звуть Ксенія Зима. Я руководитель проекта «Звездный дом». У нас очень напряженный график работы. І на фінальному 7-му дні у вас концерт. Проєкт «Зоряний дім» не є змаганням. Учасники нікому не намагаються довести, хто з них кращий або гірший. Вони намагаються довести або спростувати твердження, що всього лише за тиждень з простої талановитої людини можна зробити артиста, що готовий виступати на сцені. Молоді артисти, хореографи отримали можливість в непредвиденій атмосфері отримати уроки по теорії і практиці свого іскусства, а також по другим, не менш важливим дисциплінам для їх становлення як личностей в роботі і в житті взагалі. І фактично в дружеській атмосфері вони отримали прекрасну можливість готуватися до дебюту на творчій сцені і досягненню майбутніх успіхів у житті. У попередньому випуску ми познайомились з першими двома конкурсантами. Це Аліна Юженко з Чернігова та Ден Сичовий з Одеси. На черзі наступна двійка. Я Олег, родився і виріс в основному в Чернігові, зараз живу в Києві. Я в основному займаюся писательством, драматургією і підприємництвом. Серед восьми учасників «Зоряного дому» опинився чернігівець Олег Сірий. Олег завершив Ніжинський педагогічний університет за спеціальністю «Вчитель української мови та літератури». Він – інтелектуал, та у доброму сенсі цього слова – авантюрист. Більше всього люблю продвигати компанії. Продакшном займатися. Олег брав участь у багатьох телепроєктах. На його особистому рахунку «Давай одружимося», «Х-фактор», «Розсміши коміка», «Україна має талант», має на меті потрапити до «Дому-2». Тож у «Зоряний дім» він приїхав просто відпочити. Приїхала сюди для того, щоб віддохнути від роботи. Я 5 лет уже не ходил в отпуск, нічого не отдыхал, і, короче, для мене неділя отдыха – це круто. Олег Сірий приїхав до «Зоряного дому» дещо пізніше, ніж решта. Але, як і всі учасники, він обрав собі авторську пісню. Серед тих, що люб'язно запропонувала Ксенія Зима з свого репертуару. Поїхали, поїхали, поїхали! Я молчав, да, я плохой рассказчик. Все, що було, помню, як бреду. Всім привіт, я Олег. И что я делаю? Я вообще обычно пишу книжки, но поскольку мои книжки никто не покупает и не считает, кроме моих друзей и знакомых, даже они как бы на полках там хранят, не все читают, я затеял акцию. Покупайте мои книжки, или я буду петь. Вот. Теперь я певец. Вот. Непредсказуемый он очень. Олег — это человек-парадокс. У него очень своеобразное мышление, очень интересные образы приходят ему на ум. Вот он не такой, как все. Очень он отличается в хорошем смысле этого слова. Мне кажется, вот эту самобытность ему нужно в себе поддерживать. И тогда он сможет многого добиться. Мне очень понравился репертуар. Для меня подобрали песню. К счастью, это не моя песня, потому что я бы там всех вообще поверг бы в шок. Прости, надолго задержался. Я не мог, ведь у меня дела. Но я ждал, и значит, я дождался. В «Звездный дом» мне очень нравится как проект. Например, сегодня у нас были курсы актерского мастерства, и я учился более хорошо говорить. Нас учили дикції, як себе вести. Олег Сірий добре зарекомендував себе у «Зоряному домі». Хоча, як він сам зазначив, приїхав сюди відпочивати, насправді хлопець відвідував всі заняття, не порушував дисципліну, натомість завжди намагався жартувати та підіймати всім настрій. Учасникам «Зоряного дому» він подарував свою книгу. Олег – талантливий молодий чоловік, який творить свої произведення, який обладає замечательним тембром, который будет слушаться, будет покорять сердца многих. Поэтому работать, еще раз работать и успехов. Очень интересный, любознательный человек, который, в принципе, знает, чего он хочет, и имеет своеобразный имидж
И если он серьезно отнесется к поставленным задачам, то вполне реально, что в будущем мы о нем еще ни разу не слышим. Он очень опытный человек, то есть в плане шоу-бизнеса, то есть он прошаренный. Он уже снимался в многих телепроектах, он еще оказывается талантливый рэпер. Вот. Харизматичный, интересный и жизнерадостный. Авантюрного та підкованого у шоу-бізнесі Олега Сірого за задумом викладачів вирішили об'єднати у дует з дівчиною, яка за характером є його повною протилежністю. Я буду петь не сам, а вместе з дівчиною. І если, ну, мені всі говорили раніше, що у мене вокальних даних нет, да я і в це сам повірив. Но у этой девушки очень феноменальные вокальные данные, ей всего лишь 17 лет, но она очень толково поет. И для меня, мне даже немного стрёмно выходить с ней на одну сцену, потому что ее голос, ну, я не дотягиваю до ее уровня. Слава Лесь приїхала до Чернігівщини зі Львова для того, щоб взяти участь у проєкті «Зоряний дім». Як кажуть організатори, дівчина буквально стрибнула у потяг, що вже від'їжджав, адже вона була останньою, кого взяли з онлайн-відбіру. Замість неї до шоу мав потрапити танцюрист з Білорусі, але промо-відео Слави було на рівень вище. Та й проєкт «Зоряний дім» більше вокальний, ніж танцювальний. Тож адміністрація віддала свої голоси за Славу. Я Слава, приїхала з Львова, живу в Дрогобичі на даний момент. Мені 17 років, навчаюсь в музичному училищі, і я дуже рада, що я попала в цей проєкт. І я не надіюсь на те, що я себе тут відкрию і покажу себе з іншої сторони. Прекрасне юне воплощення Галичини. Дівчинка-львов'янка, яка своїм задором, енергією, желанням поразила всіх преподавателів. Не дивлячись на зовсім юний вік, Слава Лесь має досить насичену життєву історію. Мама зустрілася з моїм татом на Україні. А сам мій тато хорват. І вони подорожували часто, тому що, ну, така робота в нього була. Вона живе в Україні, але народилася в Чехії. Її батько хорват, але досить довгий період її родина жила у Німеччині. До України вона переїхала, коли дівчина мала йти до школи, але на той час вона зовсім не знала мови. Я пішла в перший клас, правда, було дуже важко, тому що мову не знала. Часто приїжджали, через те, що приїжджали, не знала мову. Приїхала на Україну, мені в школу йти, я мови не знаю. На жаль, насичена життєва історія Слави сповнена не лише позитивними історіями. Разом з матір'ю вони жили у Дрогобичі, а батько лишався у Хорватії. Одного дня родина отримала жахливу звістку про те, що батька більше немає. Коли ми дізнались, я кожного дня практично плакала. Я зараз пишу пісні, і в мене є одна пісня, яку я присвятила тільки йому. Звісно, ну, коли я була в групі ще, в Дрогобичі, в рок-групі, я пробувала спіти, я просто не могла. Мене просто повністю затискало, мені таке, як дихати щось не давало. Надзвичайно було важко. Слава Лесь вирішила піти до шоу-бізнесу, маючи одну єдину благородну мету. Вона мріє стати відомою співачкою, щоб заробляти кошти для своєї родини, яка залишилася без батька. Уже нічим не рискує, ні. Тебе файна віна. Я співаю тому, що мені просто жалко маму через те, що вона нас які працює. Не тому, що я там хочу бознякою бути звіздою. Не тому. Просто я хочу дати їй то, чого вона не мала. Я би посоветував, несмотря на всі труднощі, на всі испытания, які посилають нам жизнь, всі ми люди, і кожен із нас проходить через некоторі испытания, шаг за шагом йти к своїй цілі і добиватися того, чого вона хоче. Хочеться вірити, що ті знання і навички, що вона отримує у проєкті «Зоряний дім», стануть її у пригоді у подальшому житті, і вона досягне своєї мети. Слава мені дуже подобається як учасник проєкту «Зоряний дім». Тобто вона попала іменно туди, куди хотіла. У неї класний вокал, мені подобається. Але от вона більше такий лірический персонаж, я б сказав. Но здесь мы ломаем стереотипы, и Слава даже сама выбрала себе очень веселую, подвижную песню. Ну, посмотрим,
что с этого получится. Усі викладачі відзначили Славу як дуже чуттєву і ліричну людину. Але насправді вона виявилась ледь не самою працелюбною. Дівчина взяла на себе сміливість за стислий термін у 7 днів підготувати не один, а два номери для фінального концерту, один з яких у дуеті з Олегом Сірим. Девушка, которая, в принципе, занимается классическим вокалом. Меня поразило в ней то, что она приехала на этот проект. Она не боялась совершенно полностью себя изменить, попробовать себя в другом жанре. Колоритная, очень колоритная девочка, но ей, наверное, опыта не хватает. Это видно, потому что она немножко робеет, она тоже несколько зажата. У нее вроде бы она знает, что надо делать, но не совсем знает как. Но я думаю, что если она будет заниматься этим, она очень форматная девочка, очень красивая, еще пока не может себя раскрыть и подать, так как бы нам хотелось ее видеть. Но я надеюсь, что после этого проекта у нее все получится. Все равно. На меня она произвела впечатление человека, который не боится что-то менять. И вот даже с точки зрения песен, которые она выбрала для исполнения на концерте, я вижу, что человек старается отойти от стереотипов, от стереотипа своего о себе же. И это очень круто, когда человек не боится что-то менять и старается. Потому что работать всегда в одном направлении постоянно, рано или поздно это называется штамп. А она старається відійти від цього і міняє саму себе. Після інтенсивного курсу підготовки тривалістю в один тиждень у Зоряному домі з 8 талановитих молодих людей мають вийти справжні артисти естради. Вони не змагаються між собою, вони всі знаходяться у рівних умовах. Єдина мета – за тиждень підготуватись до концерту. Чи впоралися з завданням сьогоднішні двоє учасників – Олег Сірий з Чернігова та Слава Лес зі Львова – побачимо зараз. Не реві, не задавай вопроси, все, що було, здійнула, забудь. Конечно, заново непросто, но надеюсь, справлюсь как-нибудь. Не рассказывай, я знаю, все не надо. Обними все остальное сам. Да, вернулся, да, я буду рядом. Да, конечно, слава небесам! Когда ты вернешься?